то ви побачите, що тільки залишилися крайня рейка і там крайня рейка, яка тримала. А це все засклення, воно зайшло все сюди разом з цим. Ну, все, що залишилося з балкону. Вибуховою хвилею знищило вікна на балконі та всередині оселі Віталія. Від неї стіни пішли тріщинами. От вона тут тріщини і всю стіну подвинула від вибуху. Якщо подивитися, тут мені двері вставляли, тут внизу видно, як дірки пішли вниз. Ось вони пішли. Це просто висипка, я вам зараз покажу. Туди дірка йде аж на нижній поверх. Квартира Віталія розташовується по сусідству зі зруйнованим під'їздом. В оселі чоловік почав робити ремонт незадовго до 14 січня, коли пролунав вибух. Відтак всередині нікого не було. Ми були в тіщі моєї вдома на Василя і почули цей вибух. Я зайшов в інтернет, подивився, дивлюся, а мій балкон обвисло, все висить. Ми сіли на автомобіль, приїхали. Наступного дня Віталій написав заяву на матеріальну допомогу. На ремонт у селі, власники, житло яких зруйновано частково, можуть отримати до 500 тисяч гривень допомоги, зазначають у міському департаменті соцполітики. У нас вже на розгляді є близько 300 пакетів документів, там, де людина потребує ремонту. Вікна людям ставились за рахунок міста. Усі вікна поставлені, тобто матеріальної допомоги на відновлення вікон вже ми не надаємо. Якщо потребує квартира іншого якогось ремонту, то це буде розглядати комісія. Людина надає нам пакет документів, надає акт обстеження районної адміністрації, де вказано конкретно, що саме постраждало під час вибуху. Нині ж матеріальну допомогу виплачують тим, чиє житло зруйноване повністю. Таких квартир 63. І 54 власники вже отримали гроші. Ще три власники отримають найближчим часом розпорядження на підписанні знаходиться. І 6 пакетів документів ще опрацьовуються, але там ми впевнені, теж все буде гаразд. Люди отримають допомогу. Нагадаємо, 14 січня російська армія вдарила ракетою по житловому будинку на житломасиві «Перемога». Вибухом зруйнувало 2 під'їзди. Загинуло 46 людей. Софія Москаленко, Євген Шпак, Олександр Шалтибін, Суспільне новини, Дніпро.